хтось може попрацювати, хтось відпочити, хтось посчитати. Тобто придумати можна багато чого. Тобто ми не обмежуємо когось в їхньому бажанні щось придумати нове чи вести. А потім бажання. Так, тобто це не йде суто як якась там боязкова плата. Так, тобто ви просто робите пожертву, і тобто всі ці кошти будуть спрямовуватись на підтримку інших наших ініціатив, або ж, наприклад, хворих діток. Чи то допомога військовим добровольцям, чи для якоїсь акції. У нас розставлені скриньки, де людина може вибрати скриньку, яка їй подобається, і здійснити туди пожертву. Хочеться наповнити цей простір людьми, ідеями, ось, і якимось цікавим спілкуванням. Мені дуже сподобалось. Перше враження дуже приємне. Дійсно місце, де можна посидіти, чого дуже часто не вистачає наш час. Тобі ж є кафе, в яке ти маєш тобі обов'язково попити, а дехто студенти особливо, самі знаєте, яка ситуація. Дуже удобно. Можна прийти, провести час, зробити ту саму домашню, якщо ти студент, або почитати книжку, яку ти не зазвичай. Я цим займаюся, тому що хочеться змінювати світ навколо себе. Ось, хочеться, щоб поруч були цікаві люди, хочеться, щоб було добро, тим більше такий нелегкий час. Тому і прагне щось міняти, щось робити, комусь допомагати.